гостем нашої студії вже є Андрій Помазанов, народний депутат України, який представляє позицію Народного фронту, і ми спілкуємося з ним з приводу, власне, сьогоднішнього пленарного засідання. Як щойно зазначив мій колега, головна інтрига, власне, залишається у тому, чи збереться кворум, чи буде відповідна кількість голосів для того, щоб сьогодні масово відправити у відставку суддів. І нагадаю, що це 33 представники Феміди. Пане Андрію, вам слово, власне, на вашу думку, які прогнози, чого очікувати від сьогоднішнього позачергового пленарного засідання? Доброго ранку. Ви знаєте, звернення президента про те, що треба все ж таки скликати позачергове пленарне засідання і на ньому голосувати за звільнення суддів, які вже є подання Вищої ради юстиції за звільнення за порушення присяги, я абсолютно підтримую, і фракція «Народний фронт» переконаний буде на цьому пленарному засіданні позачерговому у повному складі, і думаю, що ми будемо голосувати одностайно за підтримання таких подань Вищої ради юстиції і за постановою за звільнення суддів за порушення присяги. Пане Андрію, а чому, от, власне, настільки важливо це зробити саме сьогодні? Саме сьогодні, оскільки сьогодні є фактично останній день перед тим, як закон в новій редакції і зміни до Конституції набирають законної сили, і в яких вже не буде такої підстави для звільнення, як порушення присяги. Тому вся робота, яка була пророблена за ці майже два роки Вищої ради юстиції, може бути зведена на нівець, і ті судді, які засуджували незаконно абсолютно людей, переслідували їх в часи Революції Гідності, кидали за грати, позбавляли водійських прав, накладали штрафні санкції, можуть просто і далі відправляти правосуддя. Тому щоб не допустити цього, ми, в принципі, повинні були, як парламент, як кожен народний депутат, ми повинні були це зробити набагато раніше. Ну, але подання були набагато раніше. Чому, звичайно, власне, це робиться, звичайно, в останні дні? Звичайно, були набагато раніше, але, на жаль, через політичні чвари, через політичні якісь неузгодженості, ці питання не були внесені до залу сесійної, і вже президент вимушений був, власне, ініціювати проведення позачергового пленарного засідання. Я переконаний, що сьогодні всі відповідальні політичні сили повинні з'явитися на пленарне засідання і віддати свої голоси за або проти постанов за звільнення суддів. Яким чином має відбуватися голосування? Це буде пакетне голосування? Ні, по кожному судді, яка процедура? В жодному разі це не може бути пакетне голосування. Перше, це повинно бути голосування за кожну постанову окремо, за кожного судді окремо. Більше того, по кожному судді, по кожній постанові повинна бути доповідь доповідача, і ми маємо надати можливість виступити кожному судді, якщо він буде в залі пленарне засідання, якщо він буде присутній, і якщо він буде мати бажання виступити. За процедурою, кожен суддя, якого звільняють за порушення присяги, має право бути присутнім в залі пленарних засідань і, власне, мати свою точку зору. Якщо у випадку, наприклад, суддя не з'являється на пленарне засідання, Верховна Рада має право відправити? Звичайно, якщо суддя був належним чином повідомлений про розгляд на цьому пленарному засіданні питання про звільнення конкретного судді і не з'явився, парламент має абсолютно всі права голосувати. Більше того, навіть якщо з першого разу не набирає постанова голоси, вона не потребує якихось додаткових процедурних питань, ми можемо знову повторно її голосувати. Протягом цього дня? Так, протягом цього дня, повторно, поки вона не набере голосів, якщо це буде необхідно. Але я переконаний все ж таки, що в парламенті, в нашому діючому, більшість все ж таки демократичних сил, які, розуміючи потреби населення і розуміючи суспільний резонанс необхідності звільнення цих суддів, ми будемо діяти більш-менш одностайно сьогодні, я переконаний в цьому, і все ж таки будуть голоси з першого разу за звільнення конкретних суддів. Отже, навіть я, коли був правозахисником в часи Революції Гідності, з тими суддями, які я є зараз в переліку, з 33 суддів, особисто стикався, і, на жаль, висновки у мене, ну, дуже негативні про цих персон. Якщо сьогодні Верховна Рада цього не зробить, наприклад, не відправить у відставку того чи іншого суддю, що це означає? Може це зробити потім Вища Рада юстиції? Насправді, навіть не Вища Рада юстиції, а ці повноваження будуть передаватися новоствореному органу, Вищій Раді правосуддя. Але ми повинні всі розуміти, що якщо сьогодні не відбудеться таке голосування в парламенті, ці 33 судді будуть продовжувати відправляти правосуддя, і думаю, що таким самим чином, як це відбувалося в часи Революції Гідності, і, власне, за що їх притягають до відповідальності за порушення присяги і накладають стягнення у вигляді звільнення. Тому я думаю, що ми сьогодні маємо останній шанс, оскільки Вищій Раді правосуддя доведеться це робити абсолютно з нуля.
і маючи ті самі матеріали, проходити той саме коло і, власне, знову приймати рішення, але вже без парламенту. От в інший спосіб, якщо цього не зробить Верховна Рада, їх можуть відправити у відставку? Звичайно, можуть, але на це потрібен час, оскільки ми розуміємо, що орган буде створений фактично новий, нове законодавство, треба буде розуміти, як воно буде працювати, як воно буде ефективно застосовуватися, і думаю, що на це може уйти не один рік. А скільки потрібно часу для того, щоб створити Вищу Раду правосуддя, і хто її представлятиме? Все ж таки, більша кількість представників там будуть судді? Поки що це функції Ради правосуддя буде виконувати той склад, який зараз є в Вищій Раді юстиції, але ми розуміємо, що зараз навіть закон ще про Вищу Раду правосуддя в парламенті не ухвалений, тому нам спочатку треба зробити законодавство, на підставі якого буде працювати цей новостворений орган, і тільки після того вже формувати склад і, власне, включати його в роботу. Тому це може зайняти певний час, і ці судді, знову ж таки, 33 судді, які довели всьому суспільству, що вони є не гідними називатися ваша честь, вони можуть знову ж таки продовжувати роботу і судити людей. Пан Андрій, а от власне, наскільки реально, якщо цих суддів сьогодні Верховна Рада відправить у відставку, а вони подадуть до суду, будуть позиватися, будуть поновлені на своїх робочих місцях? Звичайно, ми повинні розуміти, що зараз судова реформа якраз перебуває в тому стані, коли вона тільки започатковується. І буквально наступного тижня набирають сили зміни до законодавства в цій галузі, і справедливу судову систему можемо отримати лише через декілька років. Тільки всередині наступного року, я думаю, що ми побачимо вже перші результати оновлення судів, а саме Верховного суду, потім апеляційні суди, суди першої інстанції. І, звичайно, що я не виключаю того моменту, що всі постанови, які будуть сьогодні ухвалені в парламенті, суддями можуть бути оскаржені. І я, знову ж таки, не виключаю того моменту, що вони можуть бути прийняті по ним позитивні рішення на користь цих суддів. Але ми повинні розуміти, що судова система у нас зараз дуже корумпована і вона потребує змін. Якраз над цим ми зараз працюємо, і якраз тому ми сьогодні зібрали позачергове засідання, президент на цьому наголосив, що є необхідність саме звільнення цих суддів саме зараз, оскільки судова система оновлюється, і ми повинні отримати результат якнайшвидше. Але все ж таки це не швидкий процес. От оновлена, власне, судова система, що означатиме, що від завтра стартує судова система, участь Верховної Ради у призначенні і звільнені суддів, Верховна Рада вже не матиме ніякого відношення до цього? Ми намагалися в новому законодавстві абсолютно прибрати політичний тиск з судової системи, посилити громадський тиск, оскільки буде створена Рада громадського контролю, яка буде перевіряти як майновий стан, так і стиль життя судді. І намагалися все ж таки зробити більше, перекласти ці повноваження на суддівське самоврядування. Тому Верховна Рада як політичний орган вже не матиме такого впливу на створення суддів, на звільнення і призначення суддів. Всім цим будуть займатися Вища Рада правосуддя і Вища кваліфікаційна комісія суддів. Тому, власне, саме в цьому елементі є прогресивність нашої реформи. Ми створюємо абсолютно нові склади суддів, з нових абсолютно членів суддів, буквально суддями можуть бути адвокати, науковці і так далі, коли раніше вони не мали такої змоги. Судді будуть обиратися на конкурсних засадах і, звичайно, що будуть проходити атестацію як професійну, так і за моральними якостями. Тому я думаю, що результати цієї судової реформи повинні бути однозначно позитивними. Ну, судова реформа стартує вже від завтра. От, власне, коли ми відчуємо і побачимо оновлення суддівської системи? Перше оновлення – це повинно бути Верховного суду. На це відведено законом півроку. І тому орієнтовно десь всередині 2017 року ми можемо побачити вже новий склад Верховного суду. Після цього ми зможемо починати формування апеляційних судів. І потім вже 2 роки відведено на те, щоб сформувати суди першої інстанції. Тому я думаю, що, звичайно, що швидких результатів не буде. Але коли ми сформуємо найвищий судовий орган Верховний суд, ми вже зможемо отримати певні результати, щоб ми не мали подвійної судової практики, щоб ми не мали з одного рішення
рішення, з одного питання два різних рішення судів. Тому я думаю, що вже всередині 2017 року ми побачимо перші результати і перші результати нашої реформи. От, власне, допоки починає діяти судова реформа, цей період, яким чином працюватимуть судді, які все ж таки залишаються на своїх посадах? Вони працюватимуть в загальному режимі, абсолютно такому ж, як і було раніше. Просто всі судді повинні будуть проходити переатестації, повинні будуть розуміти, що їхні доходи, їхній стиль життя тепер під контролем громадської ради, і що тепер вони не зможуть дозволяти собі такого, що дозволяли до цього. І вони не будуть абсолютно безкарними. Якраз саме зміни, які набувають чинності завтра, дозволять і громадськості, і органам правоохоронним займатися все ж таки діяльністю суддів, займатися їхньою поведінкою в житті і, власне, контролювати, щоб це не було аморальним і щоб не було неспівпадінь з їхнім конкретним заробітком, їхнього стилю життя. А коли має розпочатися ця переатестація представників судової? Переатестація, починаються всі процедури вже з моменту, коли набирає чинності закон. З завтрашнього дня набирає чинності, і з наступного тижня будуть вже запущені всі процедури. Мається на увазі конкурсні комісії? І формування комісій, повністю формування нового складу Верховного суду. Ну, тобто повністю ми починаємо вже всі процеси, які є необхідними для запущення в життя судової реформи. Тобто можна говорити, що від завтра вже можна очікувати певних реальних кроків? Я думаю, що з наступного тижня вже почнуться всі підготовчі дії, які є необхідними для формування комісії, які будуть визначати рівень життя суддів, спосіб життя суддів, перевірки їхніх декларацій, яких буде декілька, як ви знаєте, декларація доброчесності, декларація майнова і так далі. Тобто, я думаю, якраз з наступного тижня почнуться вже активні дії, оскільки чекати нас абсолютно немає часу. Ми повинні розуміти, що без судової реформи жодна реформа в нашій країні, в тому числі і боротьба з корупцією, є абсолютно неможливою, оскільки всі корупціонери, всі державні службовці, високопосадовці, вони всі мають змогу зараз повернутися на свої хлібні місця за допомогою судів. Тому якраз у нас немає часу зволікати, і думаю, що якраз завтра набирає чинності закон, і з наступного тижня почнуться всі необхідні процедури. Ви говорите, згадуєте про суддівське самоврядування. Коли ми побачимо його вже в дії? Всі процедури абсолютно розпочнуться наступного тижня, будуть формуватися органи суддівського самоврядування, буде формуватися новий склад судів. І думаю, що ця процедура буде відбуватися чітко у відповідності до вимог закону і з дотриманням термінів. Я вам дякую за розмову і глядачам нагадую, що ми спілкувалися у прямому ефірі з народним депутатом Андрієм Помазановим.